Смертельний обвал, послаблення карантину, об'єднані громади, ухвалені рішення та наслідки реформи у сьогоднішній програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас сьогодні у випуску. Дивіться про таке. Смертельний обвал, халатність і трагедія. За сімома замками. Таємниці доступу до публічної інформації. Видобувають землі під сільське господарство? Куди залежних? Реформа в наркодиспансері. Лікарня в горах. Допомога жителям. Психічне здоров'я, особливості карантину. Також про податкові послаблення, виїзд за кордон, позичені 100 мільйонів, перспективні плани, медичну допомогу на час карантину, бабусь наркодилерів та літування на полонині. Про це все та більше дивіться вже за мить. У четвер по обіді у Виноградовій стався смертельний обвал. За попередніми версіями, під час робіт над облаштуванням колишнього кінотеатру, який перебудовували під супермаркет, випадково знесли основну стіну. Як результат, один загиблий, один постраждалий та десятки підприємців без роботи. У Виноградові стався обвал будівлі колишнього кінотеатру «Промінь». Одна людина загинула. Місцеві ж кажуть, жертв могло бути набагато більше, адже споруда знаходиться біля місцевого ринку, в притул до торгових точок. І якби не скорочений графік роботи, підприємці опинилися під завалами. 14 травня о 16:37 до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що під час проведення демонтажних робіт будівлі колишнього кінотеатру «Промінь» у місті Виноградів на вулиці Шевченка стався обвал стіни. Станом на 17-ту годину з-під завалів було вилучено чоловіка, якого каретою швидкої госпіталізували до лікувального закладу. Один загинув. Сила удару, коли падала та стіна, така була, що зараз там, де наше місце, де наша точка, на два пальці пилі пороху. Якщо можете собі уявити, яка сила удару була, і бачите, що робиться за війна. Там, де зараз то розбирають, там у людей все були точки. Народилась у сорочці, так каже пані Світлана, адже працівники ринку не постраждали лише через щасливу випадковість. Через карантин час роботи ринку обмежили до 15-ї години, хоч до того працювали до 17-ї. Три дні працюємо після карантину. Ми просиділи вдома 2,5 місяці, тепер кому брату, три дні попрацювали. Лишаємося обратно без роботи, без товарася лишаємо, налоги треба платити, я не знаю, що з цього буде. То дуже, дуже велике щастя, як кажуть, тому що на території людей не було, бо ринок був вже закритий. Підприємці буквально за півгодини до завалу закінчили робочий день, але один чоловік залишився у своїй торговій точці і бачив, як обвалилася будівля. Да, я якраз чистив, дороблював свій порядок у муці. І щастя Боже, що відійшов на 20 сантиметрів. А то та куча вся була там, де я стояв. І тьма. Я втікав куди, але вже не бачив куди. Втікав. Став потім, думаю, вже надихався того пороха у легенях вся та. Грязь, думаю, схилився, будь-що буде, думаю. І потім вже через 5 хвилин звідси вернуємося, от тоді вже побачимо, що вже прочищається, заголовимося, і ми що тут творить. На місці вже колишнього кінотеатру мав бути супермаркет. За однією з версій, трактор випадково зніс основну стіну під час демонтажу. Будівля завалилася, і от результат. Ми так знаємо, що будуть будувати супермаркет АТБ. АТБ будуть строїти. Ну, бачите, що та достроїли, що багато і люди погибли, і ми пострадали. Про ситуацію постраждалий Сергій, який родом з Бердянська, спілкується неохоче. Загальний стан його середньої важкості. При огляді хворого множинні забійні садна обличчя і кінцівок. На рентгенограмі виявлено перелом лобкових кісток з обох сторін, сідничної зліва і розрив з духвинного шлинування зліва. Лікар каже, працівники-будівельники мали ознаки алкогольного сп'яніння. В нього були ознаки алкогольного сп'яніння. Ми взяли, згідно протоколу, кров на алкоголь. Вже є результати? Результати будуть досліджені, кров на алкоголь, Ужгород,
судмедекспертиза. Тим часом у прокуратурі повідомили про першочергові слідчі дії. Встановлюється законність проведення вказаних робіт, дотримання заходів безпеки при їх проведенні та інші необхідні обставини. Попередня правова кваліфікація у даному провадженні – порушення вимог законодавства про охорону праці, що спричинило загибель людей або інші тяжкі наслідки. Наразі триває подальше розслідування. Ждало два працівника, два будівельника. На жаль, один із них не вижив, а один в більш-менш стабільному стані був відправлений до швидкої, до лікарні. За цим фактом порушення умов праці при проведенні будівельних робіт, порушення зареєстроване кримінальне провадження органами поліції, яке розслідується, я взяв на контроль щодо даних або щодо перевірки законності надання дозволів на проведення таких робіт. Вже наступного дня виноградівські підприємці, які працюють на місцевому ринку, що постраждав внаслідок падіння сусідньої будівлі, вийшли на акцію протесту з вимогою про доплату та знайти відповідального за трагічний випадок. Вот это вот наши рабочие места. Это было все завалено. Мы вчера своими руками, вот они все были, все мы своими руками Вообще не были, эти вот камни были вот это все здесь. Никто не пришел, никто не обратил внимания на это. У никого не было. Підприємці зазнали збитків на тисячі доларів, адже тепер під завалами увесь їхній товар. Тут мої були, і три торгові точки тут, шість торгових точок. Просто-напросто все завалили. Нагадаємо, місцеве самоврядування чи представники депутатського корпусу різних рівнів відповідальності за трагедію та її наслідки не несуть. Адже йдеться про приватну власність, де здійснювали будівельні роботи. Вже по обіді п'ятниці представники власника будівлі приїхали у Виноградів, де повідомили, що беруть на себе відшкодування усіх збитків, у тому числі і родині загиблого. З 22 травня запрацює громадський транспорт. ДНЗ, готелі дозволять ЗНО та спортивні змагання. Про це 14 травня на брифінгу заявив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Йдеться про проведення спортивних змагань без глядачів, відкриття готелів, окремих хостелів, без функціонування ресторанів та спортивних залів, проведення зовнішнього незалежного тестування, роботу громадського транспорту, роботу дошкільних навчальних закладів, дитячих садків, робота всього перелічного вище, можливо, тільки при дотриманні маскового режиму, соціальної дистанції та дезінфекції антисептиками. Нагадаю, з 11 травня в Україні офіційно послабили карантинні заходи, дозволили роботу торгівлі, перукарень та стоматологів. Верховна Рада підтримала в цілому так званий антиколомойський законопроект номер 2571-д щодо вдосконалення деяких механізмів регулювання банківської діяльності, до якого було запропоновано 16 тисяч правок. За відповідне рішення проголосували 270 депутатів, голоси дали депутати «Слуги народу» 200, «ЄС» 23, «За майбутнє» 3, «Голос» 18, «Довіра» 16, «Позафракційні» 10. Цей законопроект залишається останньою умовою для продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом. Під час голосування в залі був присутній і президент Володимир Зеленський, який закликав захистити економіку та підтримати законопроект. Готові голосувати? Прошу підтримати та проголосувати. За 270. Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Народні депутати від Закарпаття Василь Петьовко, Валерій Лунченко, Владіслав Поляк та Роберт Горват проголосували за законопроект щодо додаткової підтримки платників податків на період карантину. Закон ухвалений 13 травня на позачерговому засіданні Верховної Ради. Продовжує пільги, встановлені попередніми антикризовими законопроектами. Зокрема, податкова не накладатиме штрафи за несвоєчасну або неповну сплату податків. До 30 червня продовжено звільнення від штрафів та пені за несплату за споживчими кредитами. Українські ФОПи звільняються від сплати єдиного соціального внеску за травень. Принципова норма – звільнення від оподаткування медиків, які борються з COVID-19. Важливо розуміти, що саме уряд вирішує, коли завершуються карантинні обмеження. Це значить, що надалі пролонгація визначених пільг здійснюватиметься автоматично, якщо Кабінет міністрів вирішить продовжити карантин, поділився народний депутат України Валерій Лунченко на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці. Нагадаю, законопроект підтримали 333 народні обранці.
13 травня в уряді повідомили, що затвердили перспективний план формування території громад, серед них і Закарпатської області. В телеграмі прем'єр Денис Шмигаль повідомив, цитую, сьогодні уряд схвалив ще 5 перспективних планів формування території громад Волинської, Кіровоградської, Полтавської, Чернігівської та Закарпатської областей. Таким чином, вже 17 областей мають перспективні плани. Наша кінцева мета – успішні громади, в яких люди зможуть отримувати якісні сервіси, заявив прем'єр України. 13 серпня Кабінет міністрів України ухвалив рішення про затвердження перспективного плану Закарпатської області всупереч волі окремих територіальних громад Хуського району, зокрема, і тієї версії, яку схвалила Закарпатська обласна рада ще у вересні 2019 року. Таке рішення стало справжнім шоком для жителів Хущини. Була екстрено скликана позачергова районна сесія, звернулися до голови Закарпатської обласної державної адміністрації. На порядок денний винесено лише одне питання – про розгляд звернення щодо перспективного плану формування територій громад Хуського району Закарпатської області. У нас є три основні важелі – це економічна спроможність, це розбудова інфраструктури і це надання адміністративної послуги кожному мешканцеві Хуського району. І от коли ми вже досягли компромісу самі між собою на території Хуського району, спокійненько, злагоджено, виважено, от тоді вже Кабінет міністрів показує, що вся наша попередня праця за 10 років, яка була пройдена разом з вами, разом з громадськими обговореннями, які проводилися не один раз в кожному населеному пункті, не один раз проводилася сесія селищної сільських рад для того, щоб досягти того чи іншого компромісу. Це все можна перекреслити одним почерком чиєїсь думки. Нам нав'язують новий перспективний план, в котрому дуже багато речей йде наперекос з нашою думкою в першу чергу, з логістикою і взагалі з позицією нашого району. Тому ми зараз з вами зібралися для того, щоб звернутися до всіх органів влади. А що взагалі говорити про Копашнівську сільську раду і населені пункти, які відносяться до неї, які взагалі не мають транспортного сполучення, окрім ґрунтової гірської дороги з Золотарівською сільською радою? Цим мешканцям потрібно подолати більше 40 кілометрів для того, щоб отримати адміністративні послуги, для того, щоб потрапити у центр громади. Нашу громаду віднесли до Золотарівської, яке не має, як було сказано, ні транспортного сполучення, немає ніякого, ні географічного, нічого. Жителі на 100% обурені і проти того, щоб ми нас приєднували до такої громади, як Золотарівської. На президента лист, в якому просив розслідувати, звідки це взялося, як могло постановою затвердитися такий склад громад, який не погоджений ніде ні з місцевою владою, ні з місцевими жителями, без врахування жителів самих населених пунктів. Обурення немає меж. Чи не найбільше обурило хустян те, що із запропонованого Кабміном перспективного плану зникла економічно обґрунтована, спроможна і з великим туристичним потенціалом Вишківська ОТГ, яка мала бути окремою і складатися з Вишківської, селищної та Велятинської сільської рад. Натомість її ж включили до Хуської ОТГ. Ну, сказати, що ми всі, вся наша громада є в шоковій, значить нічого не сказати, тому що проведена колосальна робота, це мінімум 5 сесій, громадські обговорення, дискусії, спілкування з мешканцями 5 населених пунктів і села Велятино, і обурення немає меж. Тому я би просив районну раду підтримати нас, бо ми прийняли рішення про звернення до Кабінету міністрів, до президента, до голови обласної державної адміністрації, і я готовий йти особисто на прийом до Олексія Геннадійовича і пояснити йому цю ситуацію, що це абсурдна ситуація. І, звичайно, вчорашнє публікування розпорядження Кабінету міністрів України без жодного попередження, без врахування нашої думки про добровільність, саме добровільність нашого об'єднання, без врахування думки двох потужних громад, які налічують більше 12 тисяч населення, це дійсно неприпустимо. Я, чесно кажучи, не розумію, чому після стільких публікацій, після певних розпоряджень, після розпорядження голови обласної адміністрації, після рішень Закарпатської обласної ради, ми отримали у підсумку не добровільне об'єднання, а примусове. На суді є розпорядження, підписане Олексієм Геннадійовичем Петровим, про склад Вишківського ОТГ, іменно в такому складі, як воно і планувалося.
За останнім рішенням Кабміну з'явилася у перспективному плані і Золотарівська ОТГ, до якої уряд включив село Олександрівку та дотаційне без елементарного транспортного сполучення Копашново. Як наслідок, Золотарівська ОТГ, за прогнозами експертів, з децентралізації не зможе бути спроможною. Я не знаю, як вивчали економічну спроможність Золотарівська об'єднана громада. Вони, навірно, передбачили для копачницьких жителів вертольоти, щоб доставляти їх туди, до громади. Відстань від Копашнова до Хуста 18 кілометрів. Я не можу коментувати, тому що не знаю, звідки це. Як бачили, навіть представник адміністрації і обласні депутати, не можемо знати, звідки виник цей документ. І всі представники органів місцевого самоврядування шоковані стосовно видачі цього розпорядження Кабінету міністрів. Не відповідає вимогам закону України про добровільне об'єднання ОТГ, методиці формування спроможних громад, не узгоджується з інтересами окремих громад і взагалі входить за межі здорового глузду. Такої є цитата зі звернення, яке прийняли на сесії депутати Хуської районної ради. Його обранці направлять до президента України. Кабміну, Закарпатської ОДА та ще кількох владних органів, аби відстояти і справді добровільне об'єднання територіальних громад Хущини. За 25 рішення прийнято. Представники Хущини одразу після сесії районної ради приїхали в Ужгород облдержадміністрації. Разом з Велятинським сільським головою ми пройшли весь шлях до об'єднання наших громад. Наші громади – це 17 тисяч населення, це 17 тисяч гектарів землі, це розвинута інфраструктура, школи, садочки, велика кількість підприємців, мінеральні води, теплі мінеральні води, холодні мінеральні води, тобто курортне містечко. В нас є дуже хороша перспектива для розвитку. Але дана система, яка наразі існує, робить нас жебраками. Певні сільські ради, які десь додані, десь забрані. Це стосується 8 територіальних громад сільських рад. Це Вишківська селищна, Велятинська сільська, яку по новому плану, який поданий на затвердження, йде до Хуської ОТГ. Копашнево йде до новосформованої Золотарівської ОТГ. Кошелево, Залом йде до Горінчівської ОТГ. По перспективному плану 2019 року ці всі населені пункти Кошелево і Копашнево йшли до Хуської ОТГ. Також Липча-Липовець також йшли до Хуської ОТГ, її тепер по цьому плану вже спрямували до Горінчівської ОТГ. Озвучили позицію голові Закарпатської облдержадміністрації Олексію Петрову, вимагають не допустити утворення диспропорційних територіальних громад. Якимось чином Копашнівську сільську раду включили в склад Золотарівської ОТГ? Ніякого сполучення ми не маємо, десь межуємо на відстані 3 кілометрів полями чи гарниками, доступу немає, ні історичні, нічого нас не поєднувало з Золотаревом, і я не розумію просто цю думку. Є деяка частина угорців, які у нас проживають на території селища, це громадяни України. Є повне порозуміння з ними, також відносно майбутньої громади. І для нас шоком стала ця новина. Приймаємо добровільно саме питання про наше об'єднання. Іншої думки в нас не було. Вчора дійсно це для нас була шокована така інформація. І вибачайте, але хочеться вірити, що те, що відбулося вчора, не повториться сьогодні або завтра. Що ми будемо впевнені, повернемося до своїх громад і спокійно скажемо, що все питання знято. У нас дуже багато радикальних людей, які були готові вже вчора до нехороших дій. Підтримати громади Хущини прийшли і депутати Закарпатської обласної ради. Незважаючи на політичні переконання, за круглим столом представники обласної влади одностайні. Думка місцевих жителів має бути у пріоритеті. Більше всього дискусій, обговорень і притирань, і навіть чвар було в обласній раді за Хуського району. Але ми це все пройшли. І ми це все зробили так, що практично весь Хуський район залишився задоволений. Ми його розклали по кожній гривні.
Ну, ми тут всі політичні по великому рахунку конкуренти. Але тут всі зійшлися, подали всі друг другу руки і пішли працювати. Тому що ми знали, що так будуть громади працювати, і так вони будуть жити. І будуть жити і розвиватися. Те, що зараз не вніс Кабмін, він практично перекроїв всі наші домовленості. Руки місяць не подавали після перспективного плану в області. І це було, і ми се сварили, кричали один на одного, ходили, переконували. Коли ми почали рахувати сили, емоції утухли, і в кінцевому результаті ми прийшли до такого. Ми сьогодні просимо підтримати наші громади, так як прийняла обласна рада перспективний план. Щоб ви зрозуміли нас, що не дивлячись на те, яке рішення Кабмін прийме, ми на цьому не зупинимося. Ми будемо йти вас просити. Якщо потрібно, поїдемо на Київ. Ви нам підскажіть, що треба зробити, бо дивлюся, що ви нас підтримуємо, і за це вам велике спасибі. Але донесіть їм, що громада на цьому не зупиниться. Для чого їм зараз в області шукати такі проблеми і конфлікти між громадами і взагалі вам, якби на вашій території? Була моя реакція відповідна на той проєкт розпорядження. Я ж все ж таки сподіваюся, що він залишився саме проєктом. Я телефонував в Міністерство розвитку громад, ми спілкувалися з керівництвом. Дійсно, є позиція, яку треба погодити, в тому числі з обласною державною адміністрацією, яка сьогодні представляє наш перспективний план, погоджений або той, що формувався на підставі волевиявлення населених пунктів Хустського району. Ми передали, я написав відповідного листа до міністерства. Сподіваюся, що нас почують. Тому що інакше сьогодні прямо звучали погрози про те, що будуть перекриті дороги, що будуть люди трошки радикальніше відноситися для того, щоб захистити себе, захистити свій район і захистити свій розвиток. Днями на сайті Мукачівської міської ради з'явилось оголошення про проведення конкурсного відбору банківської установи для здійснення місцевого запозичення до бюджету в сумі 100 мільйонів гривень. Іншими словами, представники міської влади найближчим часом планують взяти кредит у 100 мільйонів гривень у комерційному банку та ще й невідомо на які цілі. Дуже інтересно. Бажано б переучиталися перед народом. Для чого вони будуть використовувати ці кошти? Люди б мали, в принципі, знати, бо наш народ все як бідний. Після всіх їхніх движень політичних народ розраховує лише на свої сили. Мене дивує дії нашої влади в тому, що вона думає не для того, не економічними важелями, як би допомогти підприємству, підприємцям щодо виходу з цієї дуже важкої ситуації, як фінансової, так і економічної, а думає, як би сьогодні легко отримати кошти для бюджету з банківських установ, не дивлячись на те, що ці банківські установи будуть запропонувати свої вимоги, вимоги, які будуть економічно лягати на бюджет нашого міста. Як ідеться на сайті міської ради, термін, на який планують взяти кредит, до 24 місяців. Згідно з умовами, щомісяця з бюджету міста на погашення боргу будуть виділяти понад 5 мільйонів гривень, а це кошти платників податків. Для погашення кредиту ми виплатимо на протязі 2 років біля 30 мільйонів гривень. Ви маєте зрозуміти, це тільки проценти. Якщо брати покриваючи і тіло, і проценти, то щомісяця ми будемо платити понад 5 мільйонів. Згідно бюджетного кодексу та урядових постанов, кредитні кошти можна залучати, якщо їх не вистачає на бюджет розвитку, тобто коштів, які по суті йдуть на благоустрій міст та внутрішні проекти. Згідно нормативних документів, органи місцевого самоврядування спочатку б мали додати пропозиції до Міністерства фінансів. Там протягом місяця мають вивчати документи та виявити дійсну потребу в кредитних коштах, а потім надавати висновки. І вже лише після цього міська влада мала б оголосити про конкурс. У Мукачеві вже рішення мають оголосити вже в 20-х числах травня. Ну і коли постійно чуємо, як влада звітує про виконання та перевиконання бюджету, втілення мегапроєктів, в міській раді чомусь беруться зичити 100 мільйонів від комерційного банку, про що вже є і рішення виконавчого комітету. Тож виникає питання, на що підуть чергові запозичення, лише за відсотки, з яких доведеться платити десятки мільйонів, мукачівці сподіваються не на чергові, не цільові розтрати. І у продовження теми про доступ до публічної інформації виявляється, окремі речі іноді приховують, чому, хто і як з'ясовували мої колеги.
Ще в середині лютого 2020 року на сайті Мукачівської міської ради звітували про покращення рівня прозорості у рейтингу міст України. Це означало, що міська влада розкриває інформацію про свою діяльність громадянам та надає їм інструменти для впливу та участі. І все б нічого, але вже в кінці лютого 2020 року доступ до публічної інформації у міській раді чомусь закрили. Причину не пояснили. Публічною інформацією вважається будь-яка інформація, яка задокументована, збережена, отримана суб'єктом владних повноважень. Наша ситуація суб'єкта владних повноважень – це є будь-які державні органи, органи місцевого самоврядування. В нашому випадку в місті це є Мукачівська міська рада, в районі є Мукачівська держадміністрація, і ці органи є розпорядники публічної інформації. Всю інформацію, яку вони отримують під час своєї діяльності, є публічною. І будь-яка особа має право отримати цю інформацію за своїм запитом письмовим і навіть усним в тому числі, отримати копії документів. Переконатися у тому, наскільки прозоро діють у Мукачівській міській раді, неодноразово мали змогу і ми. До прикладу, ще на початку травня редакція М-студіо звернулася із запитом до міської ради, у якому просимо надати інформацію, а також копії відповідних рішень органу місцевого самоврядування про умови продажу земельної ділянки по вулиці Садовій, де колись знаходився амфітеатр. Коли, ким та згідно якого рішення були змінені умови після продажу колишнього міського амфітеатру та землі під ним. Нагадаємо, наразі земельні ділянки знаходяться у власності товариства МІМ, що належить родині міського голови Мукачева, і на місці колишнього амфітеатру будується торгівельно-розважальний комплекс. Відповідь на запит надійшла, однак у ній йшлося про продовження строку розгляду питання до 20 робочих днів, адже ніби для формування належної відповіді необхідно опрацювати велику кількість даних. І це лише один приклад із декількох десятків аналогічних. Варто зауважити, що визначений цей строк, 5 робочих днів на відповідь, він є присічним, тобто він не може бути збільшений за будь-якої підстави. Тільки в випадку, якщо це необхідність є більше документів, більше інформації збирати або складний обсяг інформації. Часто випадки є, коли відповідь на запит публічної інформації готується, він підписується, реєструється протягом 5 робочих днів, але надсилається запитувачу значно пізніше. Численні судові рішення Верховного суду вказують на те, що особа-запитувач має право не тільки на отримання інформації, і важливо, повну інформацію на відповідь, але теж так само на строки отримання цієї інформації. Тобто будь-які ці порушення, в разі, якщо ви маєте ситуацію, коли ви дали запит на публічну інформацію, а отримали його із значною затримкою, то ви можете ці дії оскаржувати до суду. Юрист додає, окрім надання відповідей на запити, суб'єкт владних повноважень, у нашому випадку представники міської ради, повинні публікувати своє рішення за 20 робочих днів, тобто діяти відкрито. Насправді ж все відбувається із точністю до навпаки. Очевидно, прозорість – більше не пріоритет роботи Мукачівської міської ради, діяльність якої відповідно до статті 4 Закону України про місцеве самоврядування повинна здійснюватися на принципах гласності, підзвітності і відповідальності перед територіальною громадою. На цьому тижні пройшла сесія Мукачівської районної ради. На порядку денному 9 питань. Депутати ухвалили рішення про допомогу сім'ям, які постраждали від нещодавнього буревію. Також район спрямовано кошти у розмірі 1 127 000 для інсулінозалежних. Подбали й про захист медиків та населення в умовах пандемії. Інше питання було також негайним. Це захисні костюми для лабораторії, яка знаходиться у нас у Мукачеві, але вони обслуговують і район. Виїжджають, беруть аналізи, і для того, щоб їм ходити безпечно, ми вирішили також їм допомогти в цьому питанні. Також де засоби, якими необхідно буде обробляти ці наші очаги, де виникли коронавірусні хворі. Говорили районні депутати про злочинність у Мукачівському районі, наголошують, що вже неодноразово напади здійснювали навіть на сільських голів. Стріляли в голову Макарівської сільської ради, били на місці голову Бострівської сільської ради, систематично вкрадають голову Кончинської селищної ради. Скільки вже сільських рад обікрали? Які рухи? Зовсім нічого, абсолютно нічого немає. Це питання виникає. Та якщо собі дозволяють нападати на представників органів місцевого самоврядування, говорити про
Кожний практично квартал нам подає відповідно до закону про прокуратуру чи до злочинності, про інші органи, вони подають нам інформацію, яка розглядається на депутатами. Сьогодні, крім цього, ми прийняли рішення, що після того, як можна буде нормально збиратися, не буде карантину, ми запросимо сюди начальника поліції районної, запросимо прокурора нашого, також голову суду, інші правоохоронні служби, які би нам розказали про стан злочинності вже так, знаєте, розширено. Всі рішення депутати прийняли пакетом у зв'язку з карантином. До редакції «М-студіо» звернулись жителі села Горунда. Питання оренди землі для родини Дєрь зараз особливо тривожне. Ще кілька років тому пані Тамара надала землю площею понад 1,5 гектара в оренду під сільськогосподарські угіддя. Проте з'ясувалося, що на цих землях орендарі видобувають пісок, а це аж ніяк не сільськогосподарські роботи. Більше про звернення жителів дивіться далі. Ну і ми залишаємо відкритим майданчик для коментарів орендарів, тож у продовження теми. Свого часу родина Дєрць здала землю в оренду під сільськогосподарські угіддя, проте, на думку власника паю, орендар вирішила порушити умови договору. Мама здала їм в оренду нашу землю для сільськогосподарського використання. Вони мали на ньому використовувати або для сінокоса, або для кукурудзи, або зерна. Без нашої згоди, без маминої згоди, без письмової, без усної, вони взяли на нашій території, відкрили кар'єр. І з нашої території добувають пісок. Щоб вирішити це питання, намагались вийти на зв'язок з пані Оксаною. Розповідають, одного разу у них навіть відбулася зустріч. Оксана Біро не хоче на зв'язок так ні з ким спілкуватися, але через бухгалтера. Ми йому передзвонили, щоб не качали з нашого пая пісок. На що він сказав, що добре, що зараз я їй передзвоню, повідомлю, зустрінемося. Ми в Мукачеві зустріли з Оксаною Біро, зустрілися, і ми переговорили, що з нашої території пісок, щоб вони не викачували. Вони казали, що добре, що вони не будуть викачувати. А цей рік знову викачують. Проте зараз орендарка знову ігнорує будь-які прохання про розмову та вирішення ситуації, каже Тамара Дєрт. Вона на зв'язок з нами не виходить. Ми дзвонимо бухгалтерову, він скаже, добре, зараз передзвоню, що вона скаже, вона не каже, нічого не говорить. І далі вони собі роблять, що вони хочуть. Для них, напевно, для неї людей не існує, тільки вона сама. Зараз пані Тамара хоче розірвати договір. Я хочу з ним розірвати договір, і я хочу, щоб її поставили на місце, так як вона не поступає з людьми по-людськи, а по-свинськи, бо це не по-людськи, як вона робить. Дали їм люди оренду землю, нехай робить, як на тому, в договорі включено, і нехай вона так поступає з людьми по-людськи, бо вона, напевно, людей не вважає за людей. Щоб вирішити цю ситуацію, родина Дєрць зверталась і до прокуратури, і до поліції. Поліція приходила сюди, опергрупа приходила, і на даний час вони нічого не можуть зробити. Вони пояснюють, що це не їхня структура, це є приватна власність, ми дали в оренду. Ми дали в оренду для сільськогосподарського призначення, не для кар'єра. Про проблему цієї ділянки знають у сільській раді, кажуть, проблема існує вже роками. У 98-му році, здається, вони мали державний акт 4,2 гектара для ведення фермерського господарства СВГ «Крісту». Потім то було за межами населеного пункту. Потім у 2002 році, так як то було за межами населеного пункту, значить, їм рішенням районної ради було дано зміну цільового призначення. У 2006, 2007, 2008, 2009 роках стали депутати звертатися до сільської ради, створювати комісії, писати на екології, на область. Потім депутат районної ради звертався на сесії райради і до прокурора обласного, і до генерального прокурора, що вони вийшли за межі населеного, вийшли за межі своєї площі під зміну цільового призначення, розробили площу там, де не змінено цільове призначення свою, і потім вийшли за межі своєї власності на приватну власність. Через ситуацію, що склалась, кілька родин втратили частину своїх паїв, а вже тривалий час за зверненням родини Дєрть різні інстанції розглядають це питання. Ми про це говорили і в області, і на комісіях, і депутати на сесії
створювали комісії, йшли обстежувати, там навіть було ЄМ-студіо, «1+1», «Інтерканал», що якоби площа вийшла за межі їхньої приватної власності. Були звернення, я ж говорю, і на генпрокурора, і на обласного, і на районного прокурора, інспекція ходила, передивлялася, геодезійку робили. От я не володію зараз інформацією, чи дав їм Міністерство екології дозвіл на проведення ліцензії. У них ліцензія була із 2004 по 2014 рік, тобто на 10 років. Але ліцензію не погоджує ні сільська рада, ні районна рада. Зараз новим законом, вроді би, обласна рада дає акт гірничого відводу. Тобто виходить, що це питання можна врегулювати лише після того, як обидві сторони знайдуть компроміс або ж хоча б просто вступлять в діалог. Проте чи вийде інша сторона, наразі питання відкрите. Протягом тижня ми намагалися зв'язатися з орендарем вказаних земельних паїв, однак, на жаль, на зв'язок вони так і не вийшли, тому ми залишаємо майданчик відкритим і для них, і очікуємо на їхні коментарі. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що уряд не запроваджував жодних обмежень на виїзд з України, в тому числі і для трудових мігрантів. За словами прем'єра, сьогодні ведуться перемовини з європейськими урядами про те, що в разі запрошення наших людей на роботу до європейських країн має бути офіційна робота, медичні гарантії, гарантії повернення, гарантії нормальних умов роботи та проживання. Цитую, ми вперше отримали змогу на рівних вести діалог про захист інтересів наших людей в європейських країнах, сказав Шмигаль. За його словами, уряд намагається лише гарантувати українцям достойні умови роботи у Європі. Про заробітчан говорив і президент Зеленський під час його виступу на Закарпатті минулої суботи, адже для області питання заробітчанства вкрай актуальне. По-перше, ми нікому нічого не блокуємо. Коли у нас йде карантин, у нас немає туризму. І це треба зрозуміти. Перш за все, українцям треба зрозуміти. Тому що ми не можемо. Ви приїхали, побули тут тиждень, приїхали, наприклад, там на Великдень, потім хочете уїхати. Ми не можемо цього зробити. По-друге, ми відпускаємо всіх заробітчан, коли країна, яка по дипломатичним зв'язкам з нами зв'язується і бере на себе обов'язки, що та людина, яку вони беруть на роботу, з її згоди, приїжджає туди, щоб не було, як було в декілька країн. Що в неї там є де жити, в неї є медична страховка, і ми впевнені, що якщо щось відбудеться з цією людиною, а в неї контракт, наприклад, на 3 місяці, на 6, на рік, різні контракти, що ви не викинете завтра на вулицю. Ми думаємо про наших громадян. Ось і все. Багато рейсів, це графік всіх рейсів, багато вже країн, там, в Німеччину, в Італію, Фінляндію, в Польщу, де йдуть дипломатичні замовлення, ми всіх випускаємо. Де нам показують копію контракту, що людина є як мінімум 3 місяці роботи, будь ласка, рабства в Україні немає. Тим часом на Закарпатті очікують на відновлення залізничного сполучення на пункті пропуску Тересва на українсько-румунському державному кордоні, який функціонував з червня 1992 року в статусі митного поста Рахівської митниці для пропуску громадян у пішому порядку в режимі 3 рази на тиждень. Нагадаю, народні депутати України Василь Петьовко, Владислав Поляк, Валерій Лунченко та Роберт Горват звертались до представників органів влади вирішити питання функціонування переходів, що значно мало б полегшити сполучення та зміцнити зв'язки економічні, родинні та культурні у двох країнах. Ось цим мостом, що носить назву Тересва Кимпулун-Хлатиса, ще кілька років тому українці могли потрапити на територію Румунії, відвідати родичів чи просто купити продуктів. Військовий будиночок із службовцями, фруктовий сад, базарчик, звук поїздів, черги пішоходів, живий міста, яскраві моменти зустрічі з родичами. Все це залишилося лише в спогадах тересвянців від колишнього КПП Тересва. В один час єдиного залізничного сполучення між Румунією та Україною. З 1992 року КПП функціонував виключно як пішохідний, а у 1997-му отримав статус залізничного. Ми ходили до родичів колядувати на такі праздники великі, і вони приходили до нас. Був такий час, що колись в Румунії було важко при Чаушеску, і тоді якраз по пропускам їхали люди, ці наші родичі до нас, у нас продукти купляли. А потім настав другий час, коли ми до них приходили. А це був дівчий переход. Його дуже активно використовували за Радянського Союзу.
І тут проходили вантажні поїзди, які обслуговували, напевно, країни РЕВ, Ради економічної взаємодопомоги. І навіть після розпаду Радянського Союзу, коли була Україна, тут було пасажирське, тільки пасажирське з'єднання, і їздив поїзд Тересва, Сігет, Мармацей. За функціонування КПП люди активно перетинали кордон, підтримуючи родинні зв'язки. Йшла освітня економічна інтеграція, проходили культурно-масові заходи та процвітав туризм. До того ж, залізничне сполучення з сусідньою Румунією давало можливість за короткий час доїхати з міста Ужгорода до міста Рахова. Наразі ж таке сполучення відбувається з міста Ужгорода через місто Львів та місто Івано-Франківськ. Та у 2007 році Румунія в односторонньому порядку припинила рух дизельних поїздів через цей пункт пропуску. А в 2011-му, після реорганізації ряду митниць Закарпатської області, пункт пропуску Тересва ліквідували. Вже 2 роки пишемо в різні інстанції, всюди нам проходить, що не перспективний, не рентабельний. І дуже мені хочеться, щоб ця маленька ця колійка знов відкрилася для нашого селища Тересва, щоб наші люди, односельчани, які мають багато родичів тут і знайомих таких, щоб знову могли відвідувати їх. Жінки кажуть, все селище прагне відновлення цього КПП, аби не втрачати родинні зв'язки. Підкреслюють, що готові силами громади подбати про облагородження території та розчищення колій, які, до слова, є дуже стійкими. Адже основа є, потрібно трохи зусиль і, головне, підтримку від держави. Якщо це треба, односельчани наші прийдуть і будемо це, виправимо це все. Це подивіться, яка тут ця нас колія сильна, то здорова така, що можемо йти. Тут от немає, маленьку частину треба чинити і почистити лише. Всі односельчани би прийшли. Нам не потрібно йти в Солотвіну, ми маємо тут перехід. Підтримують ініціативу Тересвянської громади органи місцевого самоврядування району та народний депутат України Василь Петьовка. Василь Петьовка, неодноразово порушувалося питання відновлення роботи міжнародного переходу в СМТ Тересва, україно-румунського. Сподіваємося, що звернення до голови обласної державної адміністрації про створення робочої групи пришвидшить роботу і фактично вирішення технічних питань по відновленню цього переходу. Адже будь-яке міжнародне сполучення стимулює розвиток регіону, а відновлення залізничного, пасажирського та вантажного перевезення між Закарпаттям та Румунією відкриє нові можливості для співпраці малого та середнього бізнесу, дозволить отримати вихід до інших європейських країн, сусідів, зокрема Угорщини та Австрії, сприятиме нарощенню туристичного потенціалу Карпатського регіону, і, звичайно ж, дозволить не втратити краянам найцінніше – теплі родинні зв'язки. У зв'язку з карантинними обмеженнями, котрі трохи послабили, але які продовжують діяти, змінилась і робота медичних закладів. Як тепер працюють лікарні? Та чи відновили звичайний режим прийому пацієнтів, знають наші журналісти. Яна Шершун про роботу медичного закладу у Ясіня. З метою попередження поширення коронавірусної інфекції та зменшення ризику, пов'язаного з інфікуванням COVID-19, з березня медзаклади працювали в спецрежимі. Були відмінені консультації та планові операції. Наразі ж лікарні поступово повертаються до звичного режиму роботи, хоча й з певними обмеженнями. В зв'язку з введенням карантину на початку березня, у нас було обмеження госпіталізації хворих. Хворих з простудними захворюваннями, з різними, то займалися лікуванням сімейні лікарі, тобто амбулаторія, яка знаходиться в нашому тут лікарні. Ми в основному стаціонарно. У нас таких дуже обмежень не було. У нас хворі лікувалися з соматичними захворюваннями, з любими. З пневмоніями у нас фактично за цей період ніхто не лікувався. Поліклініка як працювала, так і працює. Ми працюємо повний робочий день. Так само і амбулаторія, скаже завідувач відділення. Стаціонар як працював, так і працює. Виникли питання щодо роботи пологового відділення в медзакладі. Як відомо, під час карантину розпочався другий етап медичної реформи. Зі слів директора лікарні, НСЗУ не заключила договір з КНП «Яснянська міська лікарня» стосовно роботи пологового. Національна служба здоров'я не заключила з нами угоду, в зв'язку з тим, що у нас мало пологів, на середньо біля 100 пологів на рік, і тому не заключила. І з 1 квітня ми повинні були припинити діяльність пологового відділення. Але рішенням селищної ради, яке прийняло рішення, поки що будемо фонд зарплати медпрацівникам пологового відділення, будемо виплачувати це фонд зарплати місячний біля 65 тисяч, поки що пологове відділення наше працює. З певними обмеженнями в селищі працювала і амбулаторія. Пацієнтів закликали консультуватися з сімейним лікарем в телефонному режимі. Якщо пацієнт приходив на прийом, то обов'язково мав бути у масці і в строго визначений час. Вже хворі, які уклали договори з сімейними лікарями,
проводилася з ними робота, щоб масово не навідувалися до амбулаторії, вони мають зв'язки з своїм сімейним лікарем. Дзвонять, попередньо лікар визначає, що приблизно який, яка потреба у хворому, чи вже йому треба провідати його чи на дому, чи щоб хворий прийшов сюди. І стараємося регулювати потік хворих, щоб не було скупчення у коридорах. До речі, стосовно укладених декларацій з сімейними лікарями, в Ясеня ці показники досить непогані. Декларації уклали у нас десь 82% населення. Досить непогано. Маємо проблеми трошки з заробітчанами, які не завжди тут. І важко, і якось їм не дуже від нас щось треба, але все рівно продовжуємо роботу. І стараємося, бо все... Це запорука ефективності нашої роботи. З цього тижня у медзакладі відновив роботу і стоматолог. Під час карантину працювали за графіком, але приймали пацієнтів виключно з гострим болем. І то дивимося по ситуації, що аби в кабінеті було двоє чоловік, під кабінетом, щоб була відстань 2-3 метри, ну а там далі вже будемо працювати так, як нам будуть казати. До речі, буквально місяців зо два тому для стоматкабінету закупили нову апаратуру. Хотіли би дуже подякувати голові селищної ради Зелінському Едуарду Федоровичу, директору нашому КНП Максиміку Михайлу Васильовичу, депутатам селищної ради, котрі вирішили нам придбати нову стоматустановку. Це не єдина допомога, яку отримав медзаклад. Я би хотів сказати, що нам в зв'язку з карантином, що не вистачало бюджетних коштів, нам велику допомогу надав народний депутат Василь Васильович Петьовка. Зокрема, медперсонал було забезпечено засобами індивідуального захисту, масками, рукавичками, щитками, захисними костюмами та антисептиками. Додамо, що небезпечна недуга не обійшла Ясеня. В одного місцевого жителя все ж таки COVID-19 виявили. Проте, як зазначив Михайло Максим'юк, чоловік на той час був госпіталізований в один з обласних медзакладів і, на щастя, вже одужав. Ну і далі про те, як працюють лікарні у великих містах області. Чи приймали на період карантину хворих, чи є порушене законодавство та що робити пацієнтам, у деталях знає Ірина Ковальчук. У телефонному режимі з сімейним лікарем, а при невідкладних станах виклик швидкої. Так комунікували під час карантину закарпатців випадку погіршення стану здоров'я. Усі планові операції та лікування у медзакладах краю не проводилися. На щастя, нас всякі хвороби обійшли, тобто ні я, ні хтось з моєї родини не зверталися, все було добре. Тобто, ну, взагалі за час карантину не зверталися до лікарів. Ну, похід можна, але потрібно, я вважаю, проконсультуватися з лікарем, тобто зателефонувати, відповідно, узгодити. На що розказувати? Я йду приватно, бо я зірвала плечата, мені треба ходити. Так що я йду. Бо я так порозуміла, що в обласну обласна система. Так що чекала цілий карантин, але вже нема куди чекати. З 11 травня 2020 року карантинні заходи пом'якшили. Зокрема, послаблення обмежень торкнулося і роботи медичних закладів. Позитив є і в роботі сімейного лікаря. Якщо до сих пір сімейні лікарі працювали тільки в режимі телефонному або в інтернет-режимі, то тепер вже також можна буде до сімейного лікаря звертатися. Пацієнт може звертатися до сімейного лікаря уже на особистий прийом, але не нехтувати масковим режимом та тримати дистанцію 1.5 метри. А при огляді не забувати про засоби індивідуального захисту і дотримуватися алгоритму не більше 4 осіб за годину. При невідкладних станах, які ви перечислили, що апендицит і інсульт або інфаркт, то нічого в нас і не мінялося і під час карантину. Екстрені випадки, вони обслуговувалися екстреною нашою допомогою і довозилися відповідно до алгоритму транспортування хворого в той заклад, в якому це було прописано. Варто додати, під час карантину з'являлися скарги закарпатців про відмову у наданні екстреної допомоги, яка не пов'язана з коронавірусною інфекцією. Зокрема, до редакції М-студіо зі скаргою звернулися жителі Мукачева, які розповіли, що через карантинні заходи справа іноді доходить до абсурдних ситуацій. У одному з лікувальних закладів хворим зі скаргами на апендицит пропонували почекати. Чи мають місце такі випадки в області, з'ясовуємо у Єлизавети Біров. Дуже важко в загальному так сказати, що хто був правий, що пацієнт був правий, чи медик, який в телефонному режимі його консультував. У нас багато є звернень, і скарги навіть були. В кожному випадку, якщо це є дзвінок на швидку, диспетчер детально розпитує пацієнта, що чим може бути пов'язана ця біль, з якого періоду ця біль, чим вона знімалася, чи взагалі нічим не знімалася ця біль. І в кожному
випадку є тільки індивідуальний підхід. З пом'якшенням карантинних заходів дозволені і планові звернення громадян. Для цього хворому необхідно записатися у чергу до лікаря, аби таким чином могли регулювати потік пацієнтів. В Ужгороді звернень по допомогу побільшало, стверджують у приймальному відділенні міської лікарні. У нас різні випадки, як працюємо. Я самозвернення, я швидка, я та, я це. У нас різні. Зараз, якщо ми мали там 120 хворих, то зараз маємо 186 хворих на теперішній час у стаціонарі. Но це такі, не можна сказати, що це планові хворі, це ургентні запущені хворі. Всплеск і досить багато, велика кількість, дуже велика кількість є коронавірусних хворих у нас. На жаль, ми маємо зараз 21 коронавірусних хворих у ізоляційному терапевтичному відділенні. Боюся, що з Пасху, з усіма святами і з маленького, і з недотриманнях у цих всіх вимог у нас кількість хворих різко зросла. І хворі поступають крайні важкі. Головний лікар міської лікарні каже, ситуація зі здоров'ям в Ужгороді погіршилася у зв'язку з карантинними обмеженнями. Люди не зверталися до лікарів, остерігаючись інфікування коронавірусом, і дотягнули до критичного стану. Хворий поступає з інсультом, з інфарктом, з острою хірургічною патологією, з травматологічними проблемами. Хворий лежить місяць з переломами вдома, а зараз йому погано, його треба срочно оперувати, а оказується, у нього позитивний коронавірус. Крім коронавіруса є другі багато захворювань і треба людям допомагати обов'язково, але люди із-за цього коронавіруса, із-за цього режиму, вони практично не зверталися до нас. І зараз поступають крайні важкі. Іван Курах наголошує, з пом'якшенням карантину містяни повинні оздоровлюватися. У першу чергу мова про планові операції та лікування. Якщо там показано йому лікування, то він обов'язково мусить пройти. Для планового лікування необхідно спочатку звернутися до сімейного лікаря за направленням і тоді вже йти у міську лікарню. При невідкладних станах екстрена служба доставляє одразу у приймальне відділення. Перед тим, як йти його оздоровлюватися, він мусить пройти швидкий тест і ПЛР-ку. Він мусить бути обстежений. Тому що ти його приймеш, хворого, хворий прийшов, припустимо, на оперативне втручання. Зробили ми швидкий тест, вроді нормально, отрицательний. Що є сумнів, зробили ПЛР-ку, вона позитивна. Звісно, що бажано йому пролікуватися і відтермінувати цю операцію. Аби пройти тестування, треба звертатися до сімейного лікаря чи дільничого терапевта. Далі вони вирішують, чи потрібно робити дослідження у конкретному випадку, і все організують. Ургентному хворому тест роблять у лікарні. Планове, він має прийти вже готовий, він має пройти.